Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Цими днями таким сумним туманом, який розлетівся по усій Україні, таким смутком ми згадуємо 75 років тому у Бабиному Яру у Києві були розстріляні майже 50 тисяч людей. І ми сьогодні під абажуром хочемо підняти цю тему. Я запросила у студію історика, який вже багато років займається темою Голокосту. Історика, який от зараз майже протягом тижня перебував у Києві на заходах, присвячених 75-й річниці трагедії у Бабиному Яру. Це Олег Рудий. Я вас вітаю, Олеж. Добрий вечір, Наталія. Щось якийсь у мене, бачите, навіть, ну дійсно, от якийсь смуток, і важко мені говорити. Може тому, що коли я готувалася зараз до цієї програми, я передивилася стільки фотографій різних, от вони в мене досі стоять перед очима. Але тим не менш, ми будемо про це говорити, щоб це знати, пам'ятати, і щоб це не повторювалося. Дивіться, так сталося. Ну, по-перше, я хочу вам подякувати, бо я знаю, що ви мали ще перебувати у Києві. І завдяки тому, що ви бажали взяти участь у нашій програмі, ви приїхали сюди до мене, і я вам дуже за це дякую. Ну, так сталося, що от виросло декілька поколінь, які про Бабин Яр, по суті, знали те, що це сталося, та? Що це було десь там у Києві, та? Що це окупанти розстріляли євреїв, ну і начебто і усе. Радянська влада дуже багато років замовчувала, вона нічого про це не говорила або видавала правду таку порціонно, потрошечки. Та? По-перше, чому? Бо якщо так роздумувати, до тебе прийшов окупант на твою територію, він знищив твоїх громадян, а ти про це мовчиш стільки років. Чому? Ну, певно, тому що це було пов'язано, я вибачаюся, мені важко теж говорити, важко. Враження за тиждень, надзвичайно багато подій і важко на душі прямо. Напевно тому, що Радянський Союз і нацистська Німеччина – це як близнюки, певно що. Тому що старалися замовчати те, що в принципі робили і ті, і інші. Якщо врахувати, що Гітлер знищив 20 мільйонів радянських жителів, не буду говорити, чи євреїв, чи ні, Сталін – 40. Ну, це приблизні цифри. Так що одного поля ягідка, певно. Мені ще здається тому, що не хотіли, ну, якоїсь національної свідомості також. Не хотіли, щоб люди усвідомлювали, що є та єврейська нація, та що є українці, що є. Всі були Радянським Союзом, і немає чого тут говорити дещо про щось інше. Та? Можливо, це ще була одна із причин. Але тим не менш, слава Богу, що сьогодні відкриваються вже деякі дійсно сторінки тієї страшної трагедії. І я би дуже хотіла, щоб, от, власне, по-перше, презентувати з вашого дозволу, та, книгу, яку видали у цьому році, от буквально Олег Васильович привіз її з Києва, тут навіть ще є і автограф одного з редакторів цієї книги, але ви, Олеж Васильович, розкажіть більше про це. Ну, бачите, тут авторський колектив, причому за редакцією нашого українця і канадця, Магочий і Гриневич. В цій книзі написано досить таке гарно про ці події, які трапилися. Причому, ну, гарно, тут, напевно, тут слово недоречне, але, власне, я маю на увазі об'ємно. Стиль, от а, що стиль саме так. Тому що на цю тему писати, не тільки говорити, не писати, надзвичайно важко. І люди, які рішилися на написання цієї книги, вони просто можуть вважати генії. Тому що так розповісти в цій книзі про важке це все, це потрібно вміти. Дивіться, що ми знаємо? Власне, німці увійшли у Київ 19 вересня, а вже буквально там за тиждень були, вже почалися масові розстріли 27 числа, та це були хворі, душевно хворі люди, яких німці вже прибирали. Але далі я хочу, щоб ви, власне, розказали, що відбувалося вже оцими днями, 28, 29, 30 число у Києві, у Бабиному Яру. Ну, по-перше, буквально на слідчий день після того, як гітлерівці війшли в Київ, почали лунати вибухи.
почали підриватися радіомінами, які заклали під час виступу радянські війська. І як згадує трошки пізніше один із представників німецької армії, що лунають вибухи, всьому винні, звичайно, євреї. Це була політика. Звичайно, можна сказати, а якби не було вибуху, не було б Бабиного Яру. Ну, історія не має минулого. Швидше всього, що був би Бабин Яр, можливо, трошки пізніше. Але дуже гарна ситуація виникла. Пролунали вибухи, почалися масові пожежі. Ось цей Хрещатик київський, це відбудований практично, його було знищено. До того ж, гітлерівці підривали будинки для того, щоб не пішла далі пожежа. І ось в крайньому, як завжди, виявилися євреї. І оце була одна з основних причин того, що їм наказано було зібратися, ну, і відразу ж почали поширюватися чутки про те, що їх будуть вивозити. І як було... Ну, того, що ми навіть зараз можемо і подивитися таку листівку, афішу, я назвати її можна як завгодно, вона була видана трьома мовами, і російською, і українською, і на ідиш, та, і, власне, на ній було написано таке послання до євреїв, що зібратися такого-то числа, там-то і там-то. От зараз попросимо режисера, вона нам його покаже. От, і вони дійсно думали, от ми зараз бачимо цей документ, дійсно думали про те, що їх кудись мають просто вивезти. Зверніть увагу ось на фразу, хто не підпорядкується цьому розпорядженню, буде розстріляний. Як діє на психологію? Якщо я не прийду, мене розстріляють. Логічно, мені потрібно прийти, щоб не розстріляли. І, відповідно, люди почали збиратися. До речі, Бабин Яр – це не просто яр. Там, в Кругову, були цвинтарі. Причому єврейські, мені здається, і єврейські поховання. Були, так? І там різні поховання, навіть деякі поховання досить такі давні. І ось якось символічно вже вийшло. І, що вони обрали це за місце. І люди прийшли. Туди? А чому? Все. Давайте, от чому виникає запитання, чому Гітлер не любив євреїв? Для чого було знищувати стільки людей? Я от зачитаю, досить на цих конференціях цікаві матеріали були, от вислів Гітлера. Євреї відповідають за правила, які не дають розвиватися конкуренції. Або ще таке, євреї не дають взяти в вищій расі, мається на увазі німецькій расі, все, що їм потрібно. Євреї. Ось досить таке дві фрази, і вже в основному ми зрозуміли, для чого їх знищувати було. Вони не давали розвиватися, виявляється, євреям. Причому 150 тисяч євреїв служили в німецькій армії. З 1935-го в основному почали їх звільняти масово, але не всіх звільнили. Дехто пішов у відставку навіть у офіцерському званні. Ми хочемо зосередити увагу, щоб ви дивитеся прямий ефір. І якщо вам болить, телефонуйте, будь ласка, ми готові з вами спілкуватися. Давайте подивимося на ці числа 29 вересня, 30 вересня 1941 року. Було, це ми вже на сьогодні знаємо, що насправді за цих два дні було знищено 33 771 людина єврейської національності. І при чому 29 числа тільки дві третини вони знищили, тому що вони вже не змогли, день закінчився, вони вже вночі працювати не хотіли, розумієте? Та? Наступний день вони знищили ще стільки людей. Вони їх роздягали, вони залишали речі. Знову ж таки, от я сьогодні дивилася різні фотографії, зараз ми також їх будемо бачити обов'язково, що це були за люди, з яким вони внутрішнім станом туди йшли, Олег Васильович. Справа в тім, що нацистська армія поставила мету знищити індивідуальність людини. Дивіться, які жахіття просто. Перед людиною спалювали її документи. Це вже втрачається зв'язок людини. Плюс заставляли роздіватися. Ти такий, як всі. І знову людина починає втрачати індивідуальність. А якщо людина втрачає індивідуальність, однозначно. Ну, звичайно, приниження це все. Але я хочу сказати, що Бабин Яр – це не перший яр в Україні. Це таке недавно виявляється, що навіть в Кам'янці-Подільському було вбито. Перше в Кам'янці-Подільському – це місце, де було вбито більше, як 10 тисяч людей.
10 тисяч? Більше 10 тисяч. Це коли сталося? Це сталося в серпні 41-го року. Це ви зараз вперше дізналися на цій конференції? Так. Тобто це також були знищені євреї, але в Кам'янці-Подільському? В Кам'янці-Подільському. Знову ж таки, розстріли, хто їде на Кам'янець-Подільський, під Дунаївцями Яр, де є розстріл. Мені товариш розповідав, що коли він був маленький ще, то випасав худобу. І випасав так, що дивиться, скелети валяються, кістки. Він питав, що це таке? А ті казали, та там євреїв розстріляли. Угу. Уявляєте, такі жахіття. Це ми багато бабиних ярів не знаємо. І навіть ось ця цифра, що ви навели, ми приблизно тільки знаємо. Це по різних записах. Але... Знаєте, от ви одразу от ви наводите цифру, а я собі думаю про те, що десь ці люди мають бути захоронені. Тобто, якщо це були масові вбивства. От, до речі, якщо ми говоримо знову ж таки про Бабин Яр, варто сказати про те, що це ми зараз вам сказали, 33 771 людина – це євреї, але крім того, там були і роми, крім того, там були ті самі унівці, крім того, там були і військовополонені радянські, комуністи, та, і крім того, от ті люди душевно хворі також. І це от набирається, ну, цифри різні, ну, десь 50, а хтось каже і 100 тисяч, того всього. Ну, саме реально, за останніми даними, це 100-150 тисяч. Чому ми не знаємо точно? Це в Бабиному Яру. Бабиному Яру. Ми ніколи не знаємо точно, чому. Тому що було проведено, команда діяла нацистська в 43-му році, 1943 році, 10.05. А це от, де вони спалювали так, та, трупи? Військовополонені викопували трупи. Це серцем, мені здається, так? З табора серця. Так, і вони спалювали ці трупи. Крім того, в 1961 році трапилася Куренівська трагедія. Я би попросив режисера вивести фотографію, якщо є можливість. Якщо можна, так. Там є таке село, яке затоплено водою. От подивіться, будь ласка, якщо можливо виставити нам цю фотографію. У Бабин Яр зливали із заводів все бурут. В надії на те, що вода війде в землю, а цей бруд засохне і буде це. Але вони врахували, що Бабин Яр – це глейка. І ось та простенька гребля, якою було відгорено, в один прекрасний момент попросту не витримала. Вона прорвалась, і цей бруд пішов вниз. І затопив деякі села, і загинуло, знову ж таки, від тисячі до трьох, знову ж таки, різні дані. Але практично вони були знищені. Плюс ось ці всі нечистоти це, з Бабиному Яру. Вони залишилися і поховали в собі дуже велику кількість людей, які були там розстріляні, залишків їх. І знову ж таки, Радянський Союз почали будувати станцію метро. Одна із станцій побудована в самому центрі розстрілів. Це дорогоже, чим мені здається. Так, так, так. Тому що почали копати, викопали залишки. Доповіли, куди потрібно. Я не можу спокійно це розповідати. Кому потрібно? Була створена комісія. Сказали, що тут таке відбувається. Була створена комісія. Комісія прийшла до висновку, що так, дійсно були розстріли. Але ці розстріли були на 10 метрів в стороні від цього, що де будується. І практично в самому центрі була побудована ось ця станція метро. Але ж ви дивіться, от ми з вами говоримо про замовчування. І довгий час взагалі ж не було ніякого ні пам'ятника, ні монументу, нічого. Це вже пізніше з'явився монумент, власне, та з'явився пам'ятник, у нас є також фотографії, будемо чекати, їх покажуть. З'явився пам'ятник діткам розстріляним, оце ми зараз бачимо цей монумент, власне, жертвам Бабиного Яру. От, і діткам пам'ятник, і також менора, це символ єврейського народу. Тобто оці такі були. Але на сьогодні ми дійсно не маємо меморіального комплексу. Але вже, слава Богу, от я йшла на ефір, я вже чула про те, що заключить певний меморандум між президентом і між представниками інших країн. І, до речі, гарантами цього меморандуму про будівництво, власне, меморіального комплексу Бабина Яр виступили Кличко, виступив Святослав Вакарчук і виступив Пінчук. От, вони стали як гарантами, власне, цього всього. І коли вже, дасть Бог, дочекаємося, 80-ї роковини будуть, і ми вже будемо мати дійсно оцей меморіальний комплекс, про який ми з вами говоримо. Ну, відносно пам'ятників, зараз там знаходиться більше 30 пам'ятників різних. Причому дозволу не потрібно брати. Ставиш і все. Угу. Навіть говорять про парад пам'ятників. Хоч це трошки якось грубо, але дійсно
пам'ятників дуже багато. І от зараз якраз, якщо я не помиляюся, це... Але це якісь організації ставили? Там мова йде про не про державницьку якусь політику, там, власне? Ні, це не державницька. Це захотіли там, поставили, наприклад, підпільникам. Хто хотів? От буквально вівторок, якщо не помиляюся, на конференції було представлено 3 проекти майбутнього комплексу, які отримали перемогу. Першого місця немає, але було представлено 2-3 місця. Мова йде про меморіальний комплекс. Так, меморіальний комплекс, який мають побудувати от замість цих всіх розрізних пам'ятників. Обов'язково я хочу вас запитати про виступ президента Ізраїлю в Верховній Раді, який звинуватив членів ООН у тому, що вони розстрілювали євреїв. І більше того, він сказав, що багато українців протягом війни також допомагали знищувати євреїв. Ваша позиція, будь ласка. Якщо чесно, я і всі, хто був, трошки в шокові на конференції. Справа в тому, що неможливо звинувати масово всіх. Потрібно знаходити конкретно, хто в цьому винен. Ми зараз його звинуватили ООН, але знову ж таки, там ще розстріляні ООНівці також. Це було десь там сказано, та? Це абсолютно сказано. Він же приїхав на 75-й роковині Бабиного Яру, і він сказав це у Верховній Раді. Значить, президент Ізраїлю в тому переконаний. Інша справа, звідки інформація, і чи дійсно вона є правдою. Багато дуже резонанс однозначно, і зараз багато стверджують, що це є правда, часткова є правда. Інша справа, що треба дослідити, власне, які члени, чи дійсно це організація ООН в цьому винна, чи це окремі члени, отак як окрема людина. Та? І взагалі вивчити це питання. І знову ж таки, ми маємо бути чесними і перед самим собою, та? І перед тим самим Ізраїлем, і взагалі перед світом. От моя позиція, можливо, зараз варто дійсно якось народам покаятися один перед одним, зізнатися дійсно, ну, прийняти ті гріхи, які ти зробив, та? І те добре, що ти зробив теж. От. І якось це змиритися і йти далі, бо інакше війна, інакше трагедія, інакше просто неможливо. Ну тут, бачите, було прийнято навіть з Польщею. Забудемо все, що було і будемо жити. У нас є дзвінок, Колеж Василь, чи давайте ми його послухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Ми слухаємо вас. У мене такий вопрос. Є у нас в Хмельницькому свій Бабий Яр? І в якому він стоїть? Чи є в Хмельницькому Бабий Яр? Так, у нас є також. Дякуємо вам. Як на Штовхачку їхати, там є пам'ятник. На Толкучку, так? Так. Ну, там слід сказати, що він в такому запущеному стані був. Зараз завдяки діяльності громадських організацій і єврейських організацій він трошки відновлений. Вже більш-менш. А чому так? Скажіть, отже, незалежна Україна вже 25 років. І чому так? Ну, напевно, це забуття пам'яттю. Певно, що забуття пам'яттю. Тому це, що, мені здається, це такі події, які забувати не можна. Просто. Ну, ми ж, наприклад, не пам'ятаємо, дуже багато не пам'ятають про початок ХХ століття, коли була Проскурівська різня. Угу. Що просто йшли євреї із синагоги, напали на них і просто їх вирізали. Хто жителі Хмельницької, впевнений, що більшості цього навіть не знають. Хочеться ще сьогодні обов'язково запитати вас, тому що ви були на конференціях, на різних заходах протягом тижня у Києві. Та? Що основне для себе ви взяли і що б особливо хотіла відмітити? От, бо я знаю, що ви відвідували і пам'ятник, і поклали камінчики, як від єврейського народу, і квіти, як від українського народу. Це за традицією, так? Так, це. Знаєте, я дійшов до висновку, що чужого болю не буває. Я ніколи так не хвилювався в ефірі, от як от на сьогоднішній програмі. Дайте мені свою руку. Знаєте, я теж хвилююся. Я не знаю, мені от таке якесь залишилося під таким враженням. Вже, в принципі, вже доба, як я звідти приїхав. Ну, ось таке враження, от важко на душі. Тому що є люди, які зацікавлені чомусь, щоб ми забули це все. Що досі? Так. Ви, як такий от справжній дослідник теми Голокосту, ви також в Хмельниччині, тобто завтра, організовуєте певні також слухання, конференцію. Проанонсуйте, будь ласка, можливо, хтось захоче ще долучитися, захоче до вас прийти. Так, завтра буде проведено на базі нашої 8-ї школи обласний семінар.
Бабин Яр, трагедія України. Угу, покажіть от на камеру. Будь ласка, я хочу звернути увагу на назву цього заходу. Трагедія України. Це трагедія не євреїв. Це трагедія всієї нашої держави. Це трагедія нас з вами. Ось зараз якраз показують Куренівську трагедію, подивіться. Угу. Так, це те, от ви розказували, де дамба прорвало і затопило. Це тільки одна фотографія. Це фотографії, до речі, із архіву СБУ. Не так багато їх є, цих фотографій. І де показано, як транспорт перевернути, як затоплені хати. Згадують навіть, що рівень оцих нечистот був до висоти даху. Я ще повернемося до цього. Так, до конференції, будь ласка. Як бачите, тут досить таке заплановано. Тут вони навряд ли побачать, ви просто розкажіть. Заплановано досить таке великі заходи. Виступів. І ви є головним організатором і модератором цих заходів. Так. І де заходи будуть проходити? Восьма школа. В восьмій школі, так, починаючи з якої? На 8:35 реєстрація. Бажано перед тим зателефонувати, тому що кількість місць, на жаль, обмежена. І будуть гості із Дніпровського, раніше Дніпропетровського музею Холокосту. І також, вони співорганізатори також, тему, і буде їхній виступ. Я вважаю, що ми повинні вшанувати ось цю трагедію не євреїв, тому що там загинуло приблизно 40 тисяч євреїв, а трагедію всіх українців. Ви їздили до Києва і представляли якісь свої роботи, і отримали перше місце. Розкажіть, що це, тому що я дійсно не знаю, ще навіть не встигла вас перепитати, тільки знаю результат. Я на конкурсі, це 14-й міжнародний конкурс по вивченню Холокосту. Моя мультимедійна розробка, електронний посібник, отримав перше місце. Це номінація мультимедійні роботи. А десь можна його побачити, почитати? Чи от ви його рекомендуєте як якийсь методичний такий посібник для вивчення цієї теми для вчителів? Яким чином це? Хто вже знає, Україна працює по багатьох моїх посібниках. І для мене є приємна новина, що цілком можливо, що скоро ряд моїх посібників буде мати гриф Міністерства освіти. Так. Мене вітати ще рано. Ще рано, але коли вже це станеться? От ви працюєте з дітьми, ви викладаєте ці теми болючі такі. Як діти сприймають? Про що вони запитують? Це частково шок. Дійсно шок. Тому що, коли знаєш про смерть однієї людини, це болить. А коли смерть нації, а це нація фактично, то це палить душу людини. Це надзвичайно важко. Було таке, що навіть дехто говорив із учнів, що я не міг спати після цього. Знову ж таки, тут маленька особливість, потрібно дуже обережно бути викладені цієї ситуації і цієї теми. Не можна показати, наприклад, дітям 5 класу те, що можна 11-му. Так, і те, що сьогодні ми бачили на екрані, власне, тих фотографій, якими я була просто вбита, якщо чесно. Тому що це дійсно жахіття просто. А в якому класі це вивчають? Взагалі це матеріал 11 класу. Так. Але коли проходять заходи, то на тій чи іншій основі підводиться. В принципі, я, наприклад, вважаю, 5-6 клас – це занадто рано їм знати. А ось 7 класу, можливо, отак згадувати, але основне навантаження – це все-таки 11 клас. І знову ж таки, дуже дозовано, тому що психіка дитини навіть в 11 класі може не винести. Тому чому ж, наприклад, ось багатьох тих, хто розстрілював Бабиною, нацистів, сходили з розуму. Дуже багато. І один згадує, знову ж таки, тут є книга Круглова, досить таки гарно написав про ці події. І в цій книзі він написав, що приїжджає один додому, на службу, і йому кажуть, два товариші перестріляли один одного на основі цього. Олеж Васильович, я вам дякую за участь у програмі. Тема складна, тема важка. Але дякую, що ви і допомогли нам в чомусь розібратися, і за те, що пам'ять жива. Навіть то такі чорні сторінки.
Дякую вам. Я дякую, що запросили на ефір. Хоч важка тема, але потрібно і про це говорити. Обов'язково. Я хотіла, щоб ми про це з вами поговорили. І дякую, що ви дійсно приїхали з Києва, власне, для участі у нашій програмі. Дякую вам щиро. І дякую нашим глядачам. Важко щось бажати. Просто пам'ятаємо те, що було, і робимо все, щоб не повторилося. Всього вам найкраще. До побачення. Ви дивились програму «Під абажуром». До побачення. Власне, про конференцію завтра в школі вашій, так? Ви казали, що мають приїхати з Ізраїля хтось, чи з Єрусалиму. Дніпра, а підтримка як ваша?